Про переробку товарів за межами митної території України розповість головний державний інспектор відділу митного оформлення номер 1 Тернопільської митниці Міндоходів Ірина Бойцун. Які операції відносяться до переробки товарів? Під час переробки товарів за межами митної території України можуть здійснюватися такі операції. Власне, переробка товарів, в тому числі обробка, монтаж, демонтаж, використання окремих товарів, які сприяють чи полегшують процес виготовлення продуктів переробки. Ремонт товарів, у тому числі модернізація, відновлення та регулювання, калібрування. Чи існують обмеження при поміщенні товарів у даний митний режим? Не підлягають поміщенню у митний режим переробки за межами митної території України товари, окрім тих, що вивозяться з метою ремонту, які при імпорті були звільнені від оподаткування митними платежами. Також постановою Кабінету міністрів України затверджено перелік продуктів переробки та товарів, поміщених у відповідний митний режим, продукти переробки яких підлягають обов'язковому поверненню на митну територію України і випуску вільний обіг. Перелік залишків переробки товарів, що утворилися в результаті здійснення операцій з їх переробки за межами митної території України та підлягають обов'язковому поверненню на митну територію України і випуску вільний обіг. Мінімальне співвідношення вартості українських та іноземних товарів для окремих категорій товарів, що піддаються операціям з переробки за межами митної території України. Як отримати дозвіл на вивезення товарів для їх переробки? Дозвіл на поміщення товарів у митний режим переробки за межами митної території України надається за заявою власника товарів або уповноваженої ним особи, керівником або уповноваженою особою органу доходів і зборів, яким відповідно до частини 3 статті 247 Митного кодексу України буде здійснено митне оформлення цих товарів у відповідний митний режим. Такий дозвіл видається підприємству органом доходів і зборів безоплатно протягом 5 робочих днів з дати реєстрації відповідної заяви. Разом із заявою власник товарів чи уповноважена особа подає необхідні документи. За необхідності уточнення відомостей про товари, що поміщені у відповідний митний режим, продукти їх переробки, залишки або відходи та інше, якщо такі відомості не можуть бути надані на момент подання документів для отримання дозволу на переробку товарів, або змінилися після надання дозволу, не пізніше дати часу подання органу доходів і зборів митної декларації для митного оформлення продуктів переробки, декларант може подати коригуючий додаток до заяви за формою згідно з додатком 4 до порядку 657. Чи існують пільги в оподаткуванні товарів при вивезенні їх за межі України? До операцій із вивезення товарів з митної території України у митному режимі переробки за межами митної території застосовується умовне повне звільнення від оподаткування податком на додану вартість за умови дотримання вимог та обмежень, встановлених Митним кодексом. Водночас поміщення товарів у митний режим переробки за межами митної території України, встановлених законом випадках, здійснюється зі сплатою вивізного мита. У яких випадках може бути відмовлено у видачі дозволу на переробку товарів? Рішення про відмову у видачі дозволу на розміщення товарів у митний режим переробки товарів за межами митної території України може бути прийнято в таких випадках. Відомостей, зазначених у поданих заявником документах, недостатньо для визначення обов'язкового обсягу виходу продуктів переробки, що утворилися в результаті переробки товарів. Орган доходів і зборів виявив невідповідності у відомостях, що містяться у поданих заявником документах, або недостовірність цих відомостей. Підприємством не дотримано встановлених законодавством України заборон чи обмежень щодо переробки товарів за межами митної території України. Крім того, раніше виданий дозвіл на переробку товарів за межами митної території України може бути змінено або відкликано органом доходів і зборів, якщо його видано на підставі недостовірних даних, що мали істотне значення на момент видачі дозволу, або якщо підприємство не дотримується положень Митного кодексу та інших законодавчих актів України. Які встановлено терміни для переробки? Термін переробки товарів за межами митної території України встановлюється органом доходів і зборів у кожному випадку під час надання дозволу підприємству-резиденту, виходячи з тривалості процесу переробки товарів та розпорядження продуктами їх переробки. За заявою підприємства, якому видано дозвіл на переробку товарів, з причин, підтверджених документально,
Строк переробки товарів може бути продовжено, але загальний термін переробки не може перевищувати 365 днів. Окрім цього, Митним кодексом передбачено, що законами України можуть визначатися інші терміни переробки товарів. Як оподатковуються товари, які повертаються на митну територію України? Повне звільнення від оподаткування митними платежами застосовується до товарів, які були поміщені у митний режим переробки за межами митної території України та в межах визначеного строку повертаються на митну територію України. А саме, у незмінному стані з дотриманням умов, визначених у статті 78 Митного кодексу України, у відремонтованому вигляді, якщо ремонт проведено в рамках гарантійних зобов'язань. Часткове звільнення від оподаткування митними платежами застосовується до продуктів переробки, крім ремонту, проведеного у рамках гарантійних зобов'язань, які в межах строку, визначеного Митним кодексом, повертаються на митну територію України. При цьому сплаті підлягає позитивна різниця між сумою митних платежів, яка підлягала б сплаті у разі імпорту відповідних товарів, вивезених за межі митної території України для переробки. Яким чином завершується митний режим переробки? Відповідно до статті 173 Митного кодексу України, митний режим переробки за межами митної території України завершується шляхом імпорту продуктів переробки, шляхом реімпорту товарів, що вивозяться в режимі переробки за межами митної території України, шляхом експорту продуктів чи товарів, що вивозилися в режимі переробки за межами митної території України, або у випадках, передбачених частиною 2 статті 173 Митного кодексу України, якою визначено випадки, за якими даний митний режим припиняється органом підходів зборів. Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Міндоходів України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Міндоходів України. В Україні тимчасово до 1 січня 2015 року введено новий загальнодержавний податок – військовий збір. Детальніше про це розповість старший державний інспектор інформаційно-комунікаційного відділу Головного управління Міндоходів у Тернопільській області Лілія Черевата. Військовий збір стягується за ставкою 1,5% з доходів фізичних осіб. А саме, з заробітної плати, інших заохочувальних та компенсаційних виплат або інших виплат і винагород, які нараховуються, виплачуються, надаються платнику у зв'язку з трудовими відносинами та за цивільно-правовими договорами. Збір також стягується у разі виграшу у державну та недержавну грошову лотерею, а також у разі виграшу гравця-учасника, отриманого від організатора азартної гри. Однак доходи суб'єктів господарювання фізичних осіб не є об'єктом оподаткування, тому вони не оподатковуються військовим збором. Минулого тижня у школах України пролунав перший дзвоник. На жаль, у зв'язку з ситуацією на Сході не всі маленькі українці змогли повернутися за парти у рідні класи. Тому тим ціннішим було відчуття повернення до навчання у тих містах, де панує мир, зокрема і на Тернопіллі. Аби привітати дітей із Днем знань, до Теребовлянського навчально-реабілітаційного центру завітав виконуючий обов'язки начальника Головного управління Міндоходів у Тернопільській області Євген Воробець. Прийміть найщиріше вітання від всіх працівників податкової служби області. Ми вам бажаємо, щоб ви самостійно були здоровими, щоб ви були щасливими, щоб ви були радісними, щоб життя у вас було таке світле, як сьогоднішній цей день. Діти та вчителі подякували за вітання, подарунки та безцінну увагу і у свою чергу приготували для присутніх цілий концерт зі сценками та піснями, які виконували мовою жестів. 19 вересня, п'ятниця, останній день подання, заяви про відмову від спрощеної системи оподаткування з 4-го кварталу. Останній день сплати авансового внеску з єдиного податку за вересень платниками, віднесеними до першої та другої груп. Податковий календар розміщено на веб-порталі Міндоходів України.